Альона Тученко до Хмельницького приїхала на початку березня з Лисичанська з чоловіком та сином. З тих пір їхня родина проживає в офісному приміщенні, яке надали знайомі, та займається пошуками квартири. Ми натраплялися на таке не один раз, що дуже багато нечесних ріелторів, так скажемо. Вимагають гроші перед оплату, потім зникають, або от навіть вчора ми були дивилися квартиру. Квартира реальна, вона каже, що вона подруга господарки, покажіть нам документи на квартиру, вона показує, але вони видно, що вони підроблені. Дуже багато стикалися з таким, що є квартира, ріелтор якби реальний, все, але вони не хочуть приймати переселенців з Луганської та Донецької області. Волонтерка Наталія Паламарчук, яка в мирний час працювала ріелтором, від початку війни знаходить безкоштовне житло для переселенців в Хмельницькому. Каже, за останні 2 тижні не знайшла жодної такої квартири. Єдине, ті квартири, де от жили безкоштовно люди, хтось з'їжджає, то єдине, туди можна когось заселити. Каже, ситуація з цінами на квартири різна. Дехто піднімає незначно, на 1000, на 2. Є, звичайно, і значне підняття ціни. Квартири, які коштували до початку війни, там були 5 тисяч, стали 8 тисяч. Такі також є моменти. Є будинки, які хочуть і за 30 тисяч здавати, але там великі будинки, відповідно, з повним благоустроєм. Заступник Хмельницького міського голови Михайло Кривак говорить, переселенцям з кожним днем дедалі важче знаходити помешкання для постійного проживання. Як правило, це є приватні помешкання, квартири та приватні будинки мешканців нашої громади, які або самі евакуювалися далі на захід, або виїхали у сільську місцевість і здають свої квартири для переселенців. Але і цей ресурс фактично вичерпаний. Чиновник каже, зараз міська влада чекає ініціатив уряду стосовно житла. Крім тих, що вже ось озвучені, про те, що найперше уряд буде виділяти кошти для придбання житла для переселенців із того фонду, який вже є на певній стадії будівництва або вже збудований. Зараз, каже, ситуацію з завищенням цін на оренду житла врегулювали. Люди, відчуваючи загрозу тому, що в них будуть відключені мережі постачання електроенергії, води, водовідведення, вони адекватно реагували на дану ситуацію і фактично той сплеск завищених цін ми подолали. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.